Дівчатка, всім привіт! Зробимо невеличкий огляд на набір для вій. Сюди входить туш для вій і шовкові волокна. Як ми цим користуємося? Спочатку ми використовуємо туш, малюємо вії. Далі використовуємо шовкові волокна. Шовкові волокна мають дуже цікаву форму. Якщо ми їх відкриємо, це має дуже цікавий пензлик, що і складається з цих волокон. Якщо ми проведемо так по руці, то воно залишає невеличкі такі ворсинки. Це так і має бути. Саме завдяки цим ворсинкам подовжуються наші вії. І для кращого ефекту, для закріплення результату, ми знову наносимо поверх туш. І в результаті ми маємо колосальний об'єм і мега круту довжину.